Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо нашу розмову. Слава Україні! Ну і оскільки ми з вами в такому передостанній день 2023 року, то я хочу сказати наступне. Люди якось звикли до всіляких підсумків наприкінці року. Хоча, знаєте, я до цього символізму ставлюсь спокійно, без істерики, в стилі от всі справи треба закрити обов'язково, все доробити, розставити всі крапки, і далі накришити це олів'є і відкорковувати шампанське обов'язково. Від всіх цих, знаєте, традицій совкових і радянських в стилі іронії судьби і з легким паром, ну треба було відмовлятися ще років 30 тому. От просто щонайменше. Ну, а звісно, що все треба зробити по максимуму, це зрозуміло, але з розумом. От не заради якоїсь дати, просто щоб не зіпсувати справу. І я вас запевняю, що 1 січня ви зробите щорічне відкриття, що перетин цієї символічної дати насправді нічого не змінив. Сонце зійшло, війна, на жаль, триває. І всі проблеми треба розв'язувати. Ну, але оскільки люди звикли робити всі ці підсумки і вважати, що Новий рік вони починають з нового листа, будь ласка, не заперечую. Не будемо відмовляти собі у такому задоволенні. Валентин Бадрак з нами, письменник і військовий експерт. Пане Валентине, вітаю вас в ефірі. Вітаю, пане Дмитро, дуже радий запрошенню, як завжди. Дякую, навзаєм. Ви провели справжнє таке дослідження, аналізуючи 2023 рік, з тим, щоб зробити висновки на рік наступний. І те, що ви відмітили, це те, що сталися зміни в допомозі Україні. І в якийсь момент це виглядало надзвичайно тривожно, справді. Але потім баланс почав вирівнюватися за рахунок того, що до справи взялися наші європейські партнери. На вашу думку, якщо говорити про 2024 рік, як виглядатиме цей графік? Графік допомоги, який символізує саме участь коаліції цивілізованих країн у відбитті російської атаки? Давайте почнемо з цифр, дійсно. На рівні кінця листопада, початку першого дня грудня, був розповсюджений документ в республіканській партії і в Сполучених Штатів. І там були певні пояснення щодо того, як американська допомога, яке вона посідає місце. Так от, вже тоді було написано там, що 55% допомоги надають не Сполучені Штати, а інші держави. Тобто, переважно це європейські країни НАТО, переважно. Хоча, безумовно, є і деякі інші партнери, там Австралія, є і певна допомога грошова або якісь машини розмінування там з Південно-Східної Азії, я маю на увазі Південна Корея або Японія і так далі. Да? Але, зрештою, дійсно, Європа взялася і намагається компенсувати відсутність американської допомоги. Да? У нас виходить така ситуація, що у нас найбільше зараз на себе беруть Німеччина і Британія. Німеччина взагалі, напевно, лідер, і так, в принципі, вони себе і позиціонують. З 4 до 8 мільярдів вони мільярдів євро вони збільшили рішення допомогти Україні у 2024 році, і тому це дуже важливо. Єдине, що, звісно, хотілося б, щоб Берлін прийняв і певні політичні рішення на випередження. Ну, наприклад, щоб ми отримали ракети Таурус, крилаті ракети. Хоча ми знаємо, що ось оце в ліквідація оцього великого десантного корабля «Новочеркаськ», там німецькі експерти підрахували, що дальність 560 кілометрів, і вони припускають, що, власне кажучи, Україна отримала «Шторм Шедов» оригінальні ракети, не експертну версію, яка 250 кілометрів, а оригінальні, яка якраз дозволяє на 560 кілометрів бити. Будь ласка, я, якщо не помиляюсь, оця експортний варіант «Шторм Шедов» був розрахований для такої країни, як Саудівська Аравія. А, власне, ті ракети, які є на озброєнні європейських армій, вони, власне, і перевищують радіус в 500 кілометрів.
Да, тому я до чого веду, що в принципі Берлін міг би так само прийняти рішення щодо ракет «Таврус», і в принципі немає якихось таких глобальних застережень щодо цього. Ну, але ми знаємо, що Берлін чекав рішення Вашингтону, але не дочекався. Тепер будемо казати так, от ми дуже переживали за Нідерланди, там трішечки зміни відбулися у владі, прийшли там ультраправі деякі до влади, але Нідерланди зберегли, не тільки зберегли, а й збільшили допомогу з 500 мільйонів євро, яку вони проголошували спочатку. І зараз доведено і проголошено цифру 2 мільярди євро, і ми ж отримаємо перші 18 літаків. Так само це, тобто зараз ситуація не виглядає катастрофічною, звісно. От сьогодні Financial Times, вчорашня видача Financial Times, є там низка припущень і прогнозів, то Financial Times прогнозує, що ми таки будемо отримувати допомогу з боку Сполучених Штатів, бо вони все ж таки розуміють, що це інвестиції в їх власну безпеку. Хоча є деякі дипломати українські, які мають інсайдерські джерела там в Сполучених Штатах, вони кажуть, що проблеми більш глибші, ніж нам зараз здається. І зараз є така і негативна перспектива, що будуть тиснути у такому вигляді, щоб дозволити забезпечити, так би мовити, пришестя Трампа друге. Да? Щоб Байден прийняв такі рішення, завдяки допомозі, тоді буде розблокована допомога. Це робить ситуацію таку дещо тупіковою. Але з позитивних моментів, що Європа надзвичайно потужно нам допомагає, збільшили скандинавські країни рівень допомоги, збільшується можливість, як я вже сказав, з Південно-Східної Азії, і, скажімо, Японія прийняла нові правила свого експорту, і ми знаємо, що Японія виробляє ракети до систем протиракетної оборони «Петріот», і зараз йдеться про те, що Японія передасть Сполученим Штатам ці ракети. Там ЗМІ зараз розділилися в думках, одні критикують це, інші схвалюють, але мені здається, що рішення таке є, і японські ракети до «Петріот», напевно, що Україна має отримати, зрештою. І достатньо, будь ласка, достатньо елегантний крок, якщо це станеться, та? Тобто японці не передають напряму ракети в зону війни, в зону бойових дій, вони їх передають американцям. Ну, а вже американці на власний розсуд будуть їх або передавати, або якимось чином використовувати. Таке політичне рішення. Так, американці там компенсують, наприклад, Японії восени схвалили продаж аж 400 ракет, здається, «Томагавк». Да? «Томагавк» дальністю, там вони дуже велика дальність, там, здається, 1500 кілометрів. І Японія так само зараз потужно озброюється. Ну і Південна Корея отримує 38 дуже потужних ракет, протиповітряних ракет, які діють на дальності 240 кілометрів, американські ракети. Тому там є нормальний обмін, нормальна підтримка, і ці країни, вони дуже потужні самі по собі. Ну, Південна Корея на зовнішніх ринках торгує більш, ніж Німеччина. Да? Це треба уявити собі. Німеччина в цьому році рекорд 11 з хвостиком мільярдів, з яких третина, до речі, в Україну пішла зброя, а Південна Корея аж 17 з хвостиком мільярдів доларів. Тому я вважаю, що це досвід для нас дуже важливий. Подібне якби політичне рішення. Південна Корея продає артилерійські снаряди Сполученим Штатам. Да. А вона далі, навіть просто а далі вже... передала.
Якось там хитро було сповідомлено, що це в оренду якось там передано Сполученим Штатам, щось таке. А ну а ми ж отримуємо. Ну, зрештою, і є і такі думки, що ми від Європейського Союзу таки отримаємо. Ну, йшлося спочатку про 50 мільярдів євро, але ці 50 мільярдів вони розраховані були на 4 роки. Зараз вже йдеться про 20 мільярдів, але не зрозуміло на який термін. І в принципі, якщо так вже брати, то ми знаємо, що запит був України 9,75 мільярдів євро на 2024 рік. Мені здається, що вдасться отримати ці гроші для компенсації дефіциту. Ну і Сполучених Штатів, вони там близько 16 мільярдів саме на підтримку уряду, на підтримку цих соціальних виплат. Це з тих 61 мільярду, який вони поки що заблокували. Тобто ситуація, так, вона погіршилася, вона важка, і в принципі, якщо орієнтуватися на повідомлення офіційні, ну, скажімо ж, генерал Тарнавський десь у середині грудня дав інтерв'ю Reuters, і там сказав, що вже відчувається дефіцит, і вже йде перерозподіл, і сили оборони почали відмовлятися від деяких запланованих місій. Да? Тобто, фактично, ми маємо ситуацію, коли сили оборони переходять поступово до стратегічної оборони. Мені б тільки хотілося б, щоб встигли зробити глибоко ешелоновану оборону, таку, як, наприклад, росіяни зробили на півдні. Там фахівці вказують, що є такі ділянки, де аж 40 кілометрів глибини оборона. Да? Тобто така оборона, що ну, її просто так не можна було б взяти, ну і штурмами йти, як пропонували нам західні партнери, які штовхали Україну на цей наступ. І тому насправді перспектива принаймні першої половини 2024 року це утримати оборону і зробити цю оборону, я б сказав би, такою не просто мобільною, а використовувати українські козирі, які в Україні були завжди. Це асиметричні удари, в тому числі от високоточні удари, такі як по Новочеркаську, або такі як в Феодосії, коли, або такі як були в Севастополі по штабу Чорноморського флоту. Да? Ось такі удари, або, скажімо, використання українських спецпризначенців. Українські традиції спецпризначенців дуже потужні, і вони можуть бути не тільки як такі, як висадки, скажімо, на Кримському півострові, що насправді кошмарили там окупантів, дійсно, наші сили спецоперацій і 10-й загін головного управління розвідки Міноборони, да, там діяли передусім. Але й такі речі, ну, хочу нагадати, що в активі, наприклад, України і рейди, ми можемо згадати і рейд генерала Забродського, який вже в історію увійшов. І, власне кажучи, саме за таким принципом оцей російський корпус, да, заходив в Білгородську область, і там так само робили шороху в лапках. Да? Це, власне, український такий підхід, і це є асиметрична боротьба. Тому що для нас, насправді, з самого початку було не те, що неприпустимим. Для нас це вкрай невигідно втягуватися в прямі, лінійні, традиційні такі традиційні воєнні протистояння, да, коли просто на полі відбувається оця війна. Як це було, наприклад, у Бахмуті, як це намагалися, власне кажучи, нас втягнути росіяни і тут під час літнього такого наступу в такі лінійні бойові дії. Бо ми не можемо собі дозволити так, ну, нераціонально використовувати особовий склад армії. І ми знаємо, що у нас і ресурс мобілізаційний, він набагато менший, ніж в Росії. Ну і Росія має більше ресурси загальні. Да? Вона вже встигла з кінця 22-го року перевести економіку на воєнні рейки. І зараз вона не тільки там дронами зараз домінує в повітрі, а і
почала виробляти новітні озброєння, такі як, наприклад, вже бомба не КАП-500, а КАП-1500, або, наприклад, САУ «Коаліція», або керовані артилерійські боєприпаси «Краснополь». Да? Тобто вони роблять, в цілому в них зараз, вони в технологіях від української армії відстають, тому що в насиченість західними озброєннями, воно все ж таки впливає дуже сильно. Але за рахунок того, що вони не жаліють як техніку свою, і радянську, і вже російську, більш старими підходами до технологічних рішень, так само і особовий склад вони не жаліють, вони просто йдуть на оці так звані м'ясні штурми, і тому інколи їм вдається просунутися на якихось ділянках. Тому, власне кажучи, для нас ось питання допомоги, воно безумовно є ключовим питанням, але що дуже позитивно... Пане Валентине, я дуже перепрошую. Я, знаєте, я інколи дратую наших слухачів, не всіх, які кажуть, що ти там сидиш і оці свої дурні питання ставиш. Та? Ну, трапляється таке. І люди, можливо, бачать собі, що має бути монолог в ефірі. І ви вирішили... Ні, я навпаки за те, щоб ви перебували мене і керували процесом. Дякую, так. Ну, але ви вирішили так от одним файлом все видати, все сходу. Я розумію цей ефект, знаєте, коли у тебе є ефір, треба встигнути сказати все. Але в дечому все ж таки хочеться розібратися. А хай на мене там, скаржаться деякі наші слухачі, що я комусь заважаю. Ось, але що ж, така моя робота. А скажіть, от ви згадали про Трампа, і у нас побутує така думка, вона є домінуючою, в принципі, в Україні, що якщо прийде Трамп, це ледве не якась загальносвітова катастрофа насувається на всіх. Але водночас ви згадали уряд Нідерландів. Там теж насувалась катастрофа, вважалася крайні праві. Все. Це буде все дуже погано. Результат ви самі озвучили про те, що Нідерланди навіть збільшили обсяги військової допомоги. Чи можлива ситуація, коли ми так трохи гіпертрофовано ставимося до того, що роблять республіканці зараз в Сполучених Штатах Америки. Між іншим, саме за час адміністрації Трампа Україна отримала перші джавеліни. Я все розумію, що це не лише Трамп, це Конгрес спрацював, це американський політикум, все. Але якщо порівнювати із тим, що відбувалося за часів Барака Обами, демократа, між іншим, мені здається, адміністрація взагалі не помітила, що Росія почала війну проти України, і по суті справи почалася війна в Європі. Та? От, мені здається, реакція була неадекватною з боку принаймні з боку адміністрації, тодішньої адміністрації демократів в Сполучених Штатах Америки. А Білл Клінтон свого часу взагалі брав участь в роззброєнні України, теж представник демократичного табору. До речі, він в цьому зізнався. Він навіть якусь свою провину визнав, скажімо так. Так от я до чого хилю? А чи не перебільшуємо ми цю загрозу? А оскільки розуміємо, що в Сполучених Штатах працюють інституції, які розвернути навіть одній людині на 180 градусів, достатньо непросто. Як ви вважаєте? А давайте разом поміркуємо. От ви згадали про Обаму, ось його помічник такий Майкл Макфол, да? Ось я хочу книжку продемонструвати. Така, бачите, яка вона дуже товста, да? І там він про перезавантаження Обами розповідає, і його там не те, що вихваляє, а якось його відбілює, тому що Обама був дуже слабеньким президентом. А особливо у нас підсліпуватий цей Нобелівський комітет, який надав йому премію Нобелівську, і Обама взагалі перестав будь-що робити. Тому дуже слабенький. Щодо Трампа, перше пришестя, що ми можемо сказати? Трамп дуже така непроста людина, непроста особистість, імпульсивна, і, звісно, він як особистість, як на мене, він мені здається слабкою особистістю, але
І чому слабкою? Тому що він неврівноважений і намагається робити імпульсивні рішення. Справді, да, начебто машина працює, але давайте згадаємо, Трамп втратив лідерство Вашингтону в НАТО, коли був під час першого приходу, під час першої президентської каденції. І це було дуже видно, в нього були величезні конфлікти з Німеччиною, пам'ятаємо, з Туреччиною він посварився настільки, що навіть Байден там вже намагався оці заморожені оці речі якось компенсувати і з Туреччиною якось, ну, нормалізувати відносини, але, ну, той шлейф трампівський, він дуже негативний був. Єдине, що зробив Трамп позитивного, це він дуже чітко стримував Китай, і республіканська ж партія, вони такі дуже налаштовані на стримування Китаю. В цьому контексті, можливо, стримування Китаю, можливо, десь співпадає і стримування Росії, і щось, і не все так просто буде з припиненням. Тобто, я думаю, що може і не було б катастрофи. Да? Ну, але Байден, він передбачуваний, і він для нас, ну, в принципі, хоч він дуже стриманий, да, оці ракети, тактичні ракетні комплекси атакам, так ми і не отримали від Байдена. І дуже важко просувалося літакове питання. Могло б, воно було б вирішено, вирішити його можна було б на початку 23-го року, і тоді б восени, вже б у вересні, десь українські пілоти б уже літали на F-16. Ну, зрештою, не так багато високотехнологічної зброї ми отримували і американської, і європейської під час підтримки нас. Тому тут в цілому так, хотілося б і від адміністрації Байдена більш кращих результатів. А якщо брати Трампа, то, ну, мені важко сказати, чи буде якесь різке зниження, і що він зараз. Він, до речі, ж може бути не обов'язково повторювати самого себе, да? Він може бути навпаки якісь зовсім інші прийняти рішення і бути. Тому головна проблема Трампа, він для нас непередбачуваний. Якщо він одного разу втратив лідерство Сполучених Штатів в НАТО, то і зараз може відбутися ситуація, коли те, що зробила Україна фактично, да? Бо саме війна Росії проти України фактично об'єднала НАТО і фактично повернула лідерство Пане Валентине, Вашингтону. Знову да. Вас зупиняю, вибачте, будь ласка. Я єдине, що я просто згадую про те, що як той же Трамп вимагав у європейських партнерів по НАТО, щоб вони збільшували видатки на оборону. Пам'ятаєте, мова йшла, що 2%. Ну, це треба зробити. Я просто думаю, що якби європейські партнери тоді до цього дослухалися, можливо, Україна і отримала б цей мільйон снарядів, який нам було пообіцяли, але виконати, на жаль, принаймні поки що не змогли. Але на це вже не реагуйте, просто немає часу. Да. Я просто хочу сказати, чому, на вашу думку, важливо Україні в 2024-му перейти до ешелонованої оборони. Але у нас хвилина лише в ефірі. Просто це у вас прозвучало у вашій відповіді. Тому що оборона має бути підготовлена за будь-яких умов. Навіть якщо українська армія буде активно наступати, все рівно потрібно підготувати оборону. Тому що навіть якщо ми уявимо, що ми вийдемо на кордони 91-го року, то війна не припиниться і Росія буде далі. Вони ж хочуть в 26-му році мати 1,5-мільйонну армію і, в принципі, це означає, що вони будуть готові знову атакувати нас. В якому році, ну, важко зараз сказати, бо українські сили оборони ретельно утилізують в лапках, да, усе це військо, але все рівно вони готуються і вони будуть реваншистські настрої в них будуть. Тому підготовка до оборони дуже важлива, і так само важливо, як частина підготовки до оборони, це не тільки позиції ешелонованої оборони, а це і нарощування ракетного потенціалу, нарощування дронного потенціалу, усього нашого оборонно-промислового комплексу, щоб він працював на справу нарощування оборонного потенціалу України. Ну і зброя на нових фізичних принципах. Лазерна зброя, електромагнітна, у нас розробки є, треба їх, ну, просувати. Звісно, РЕБовські системи не тільки
тільки, ну, скажімо, окопний РЕБ, а і потужні різноманітні РЕБовські системи. Це так само зброя на нових фізичних принципах. Тому наука у нас є, така можливості є, і треба над цим працювати, треба готуватися до потужної оборони, але, звісно, виношувати ідею і атакувати ворога постійно, постійно атакувати ворога. Ось такий план на 2024 від Валентина Бадрака. Валентин Бадрак, письменник, військовий експерт, з нами був на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.